I made it to Forbes. Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ссылку на канал. Погнали! Заходимо на свій канал. Ваш канал. І зверху є три точки. Нажимаєте на них. І натискаєте «Поділитися». Копіювати посилання. Ссылка скопійована. Тепер заходимо, де ви хочете її вставити. Я заходжу на свій канал. Другий.